Єгиптою. Бо Париж, виявляється, залило водою. Ну, там це просто... інша біда. Там інша, так. Річка Сена вийшла з берегів і затопила частину французької столиці. Всьому виною рясні дощі, які заливали Париж кілька тижнів. На 1 лютого рівень води в Сені становить аж 4 метри. А набережні кількох районів, де, зокрема, розташовані сади Тюїльрі, Лувр та музей Орсе, заливає. Але це не найстрашніше. Синоптики очікують пік паводку через кілька днів, оскільки дощі не припиняються. І нині в місті оголосили жовтий рівень небезпеки. Через повінь 7 станцій метро у центрі міста закрили до 5 лютого включно. Через негоду евакуювали 1,5 тисячі містян та ще тисячі господарств знеструмлені.